Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 13 квітня. Сьогодні у випуску. Одужуй. У залі суду, де розглядають справу мера, влаштували флешмоб. Сміттєві майданчики у сумських дворах перетворюються на звалища. Перевізники просять переглянути норми накопичення. «Заєць-чарівник» – у театрі для дітей та юнацтва прем'єра музичної вистави. Міський голова пролікувався і збирається до Сум. Про це повідомила суддя Зарічного суду, де розглядається справа про вчинення Олександром Лисенком правопорушення, пов'язаного з корупцією. У суді на мера чекатимуть у понеділок, а поки депутати бажають йому одужання. Перед засіданням депутати міськради влаштовують у залі суду флешмоб. Розгортають плакати з написом «Одужуй», а також просять сторону захисту передати Олександру Лисенку ковдру. Сам мер у Сумах відсутній, повідомляє суддя, але незабаром має повернутися. У зв'язку з завершенням курсу лікування 12.04.18 у відповідній медичній установі Лисенка з урахуванням графіків маршрутів пасажирського транспорту вибув з місця лікування, перебуває на шляху слідування до міста Суми. Зокрема, планується його виїзд з міста Київ 13.04.18 о 12.06, час прибуття в місто Суми 13.04.18 о 18.02. Крім цього, Лисенко перебуває на лікарняному до 13.04.18 включно. Захисник міського голови просить перенести розгляд справи. Лисенком Олександром Миколаївичем через мене надано докази поважності причини прибуття в судове засідання. Він відсутній в місті Суми, тому не може взяти участь у розгляді справи. Участь особи, стосовно якої складено адміністративний протокол, є обов'язковим. Без її участі така категорія справ розглядатись не може. За таких обставин є всі підстави для відкладення розгляду справи на іншу дату. Суддя прохання задовольняє. Відкласти розгляд даної справи в зв'язку з тим, що участь у розгляді особи, відносно якої складено протокол, є обов'язковою, і в разі прийняття рішення за відсутності це буде безумовною підставою для скасування любого рішення. Крім того, я вважаю, що відкладати ми будемо на понеділок, на 13 годину, 30 хвилин, це 16 квітня. Присутні у залі представники громадськості нагадують, мера немає на робочому місці вже півтора місяці і сподіваються, що за понад 40 днів він таки зміг одужати. Взагалі коліно – це такий дуже важливий життєдіяльний орган, його треба дуже довго лічити. Взагалі, можливо, вже прийшов час оформлювати інвалідність з цього приводу. Але сарказм, я звичайно розумію, тут не дуже доцільний, але іншого у нас варіанту на даний час немає. Ігор Сидоренко, Валерій Коваленко, АТВ. Небезпечна знахідка. У Сумах понад 70 років біля житлового будинку лежав снаряд часів Другої світової. Вибухівку вилучили та знищили румунські рятувальники. На одному із приватних подвір'їв вулиці Садової у Сумах люди знайшли підозрілий предмет, зовні схожий на боєприпас. На вибухівку натрапили, коли господар вирішив розібрати старенький сарай та звести на його місці нову будівлю. Групою піротехнічних робіт був здійснений оперативний виїзд на місце знаходження боєприпасу та ідентифіковано цей боєприпас як 152-мм артилерійський снаряд, який має розльот осколків близько 800 метрів. Рятувальники вилучили снаряд та вивезли у піротехнічній машині за межі міста. Там вибухонебезпечний предмет знищили. Сміттєві майданчики у сумських дворах перетворюються на звалища. Компанії, які вивозять відходи, працюють від самого ранку, аби прибрати купи гілок і великогабаритні відходи. Хоча вивозити таке сміття мають самі мешканці. Норми накопичення непотребу не переглядалися вже кілька років, тож перевізники просять їх змінити на такі, що відповідають реальній ситуації. У Сумах триває місячник благоустрою. Жителі міста прибирають двори, виносять ремонтні відходи і все це складають біля сміттєвих контейнерів. Гілки та будівельні матеріали, які люди залишають біля баків – це великогабаритні відходи, які компанія «Амусон» вивозити не повинна. Та її працівники йдуть на зустріч городянам. Аби у дворах було чисто, починають свою роботу значно раніше. І за один день виконують тижневу норму збору сміття. З утра 7 годин, а коли закінчимо, ніхто не знає.
другий раз до ночі вивозимо. Тому що мусора за останні два роки ужас скільки. Страняка, негабаритний, веток. Так, а от ще листя, якщо так, то це взагалі. Ну, на КамАЗа попробуй покидати його, мішки непідйомні. Тяжело. Ось такі насипи гілок залишають по собі місцеві. Цей майданчик, говорять перевізники, прибирали три дні тому. А вже сьогодні доводиться вивозити нову партію. Подібна ситуація і на вулиці Металургів, де люди залишили відходи після ремонту. Раніше, аби вивезти все сміття, вистачало двох машин. Нині, переконують працівники Амусону, замало десяти. Це невиносимо. Була така площадка, що по два рази за неділю вбираємо. І менше шести машин немає, 9-10 нагружаємо. Вони взагалі повинні, по ідеї, листя віддільно збирати, квітки віддільно, заказувати машину, вивозити. Це вони вже віддільно повинні платити. А вони їм без різниці. До батьків попритягували, що до батьків не під'їхати. У місті таких майданчиків близько 300. На них розташовані майже 1000 контейнерів «Амусон» та 340 сіток. Але їх доводиться змінювати ледь не щодня через недбале ставлення мешканців. За мною стоять контейнери і сітки, які ми привезли нові. В цьому році ми завезли 250 контейнерів, які міняємо контейнери, ті, що стоять в городі, міняємо на нові. І на сьогоднішній день у нас за останні два роки спалено близько 400 контейнерів в місті. Це безвідповідальність людей, безвідповідальність тих мешканців і тих людей, які це роблять. Аби встигати збирати всі відходи, слід додатково закупити техніку. Ще одна проблема – нестача робітників, тож нещодавно скориговані тарифи, говорять в Амусоні, потреба. Аби підприємство продовжувало роботу, а люди отримували зарплату. Нам треба додатково наймати або купувати техніку. У нас техніка розчитана на той об'єм, який у нас є в нормах накопичення на сьогоднішній день. Але вони не є дійсними, вони прийняті були мінімальні 4 роки назад. І ще у нас така є проблема – це кадри. У нас треба, робота не кваліфіцирована, мало оплачуємо, але нам потрібні люди. Але ніхто не хоче йти до нас працювати за таку заробітну плату. Норми накопичення відходів слід переглянути. І вже згідно з новим планом організовувати роботу. Це стосується в першу чергу приватного сектору, де таких норм взагалі немає. Я хочу сказати, що ця норма буде становити всього-навсього на рік, щоб точно вам сказати, 0,23 метра кубічних на рік. Це буде на великогабаритні побутові відходи і ремонтні побутові відходи – це 0,78 тисячних метрів кубічних на рік. Це така буде норма. Це самий мізер, самий мінімум, який може бути. Так що тут на своїх платіжних дорученнях мешканці цих цифр не відчують зовсім. Для прикладу, у Берліні, де цієї зими побувала наша знімальна група, німці платять щонайменше 20 євро за вивіз сміття. І в цю суму не входить великогабаритний непотріб. У співвідношенні до зарплати це приблизно 1%. Про такий показник сумські перевізники можуть лише мріяти. Городянину заплатити 12 гривень за чашку кави – не проблема. А ось за місяць вивозу сміття – так, говорять підприємці. Тож сподіваються не лише на зміну норми накопичення сміття, а й на підтримку городян. Адже робити місто чистим – спільне завдання. Аліна Рудакова, Руслан Павлов, АТВ. Як можна реалізувати свої мрії та вирішити свої проблеми, навчали у Сумському педагогічному університеті. Гості з різних країн світу мали можливість відвідати майстер-класи у рамках 9-ї міжнародної науково-практичної конференції у галузі психології. Питання дружби, кохання, щастя, лідерства, самореалізації обговорюють на міжнародній науково-практичній конференції у галузі психології. Для студентів, аспірантів та фахівців з 15 країн світу вона проходить на базі Сумського педагогічного університету. В рамках заходу для учасників підготували різноманітні майстер-класи. Майстер-класи переслідують якусь мету. Мету, як правило, усвідомлення свого внутрішнього стану. І на тепер люди в нашому суспільстві стали більш освічені, більш грамотні і більш, я б сказала, зрілі і готові для роботи з самим собою. Тому
робота з практичним психологом стане все більше популярною. Студенти будуть працювати на майстер-класах з фахівцями, психологами, які мають гарний такий досвід вже роботи і будуть просто учасниками, оскільки вони з різних країн, і отже будуть певні такі особливості виявлятися, і наші студенти-психологи, яких ми готуємо, будуть навчатися, як працювати з різними людьми, так, з різними культурами. А викладачі вже будуть демонструвати свої знання і підтримувати аудиторію. Наталія Миколаївна, яка займається з особливими дітьми, знає про ефективність методу лялькотерапії. Сьогодні знайомить учасників з історією виникнення ляльки-дзвіночка та її значенням у культурі українського народу. Наголошує, щоб створити такий оберіг, потрібно вкласти частинку своєї душі. Очень важно, это самое главное правило, приступать к работе с светлой душой, с чистыми мыслями, с чистым сердцем. Поэтому, чтобы это действительно получилось кукла-оберег. Очень интересно, потому что даже наблюдать за ними разные страны, разные мировоззрения, и по-разному воспринимаются даже вот эти куклы. Некоторые даже умудрились сделать на двух ножках и в цветных шароварах, как африканскую куклу. Так что очень интересно работать с такой аудиторией. Спробували свої сили у виготовленні ляльки викладачі та іноземні студенти СУМДУ. Кукла, мені інтересна виготовка. Рисувати всегда рисую. И кукла никогда мы не попробовали. Весняный настрой, доброту. То же самое делаем. Думаю про своих близких, думаю про своих друзей. Ну, звісно, про своих студентов, бо це також мої діти. У сусідній аудиторії знають, як у стресових умовах за допомогою техніки дихання швидко взяти ситуацію під контроль. 5 секунд видих, 5 секунд вдих, 5 секунд видих. Здається, дуже просто, але в цьому ритмі потрібно протриматись всього 5 хвилин. 5 хвилин такої роботи знижує рівень гормонів стресу, зокрема кортизолів, на 20%. Така техніка стане у нагоді і самим психологам. У мене і робота, і двоє дітей, і взагалі життя таке доволі насичене, тому я думаю, що це мені згодиться. Чимало охочих беруть участь в майстер-класі з арт-терапії. Ну, рисувати цей мультфільм. Учорка, так? Да. От тут я рисував в готелі і рисую. Завдання карякулі – намалювати, як в дитинстві, тобто поринути в дитинство, як ми були щасливі, розслаблені, тому якби ми релаксуємо, намагаємось релаксувати і поринати в наше дитинство, де нам було комфортно і добре. А намалювала, не знаю, просто малювала, рука вела, дивна якась картина вийшла. Арт-терапія – це терапія творчості. Коли людина щось малює, вона створить цілий світ на папері. Кольорові плями, кольорові лінії дозволяють людині краще пізнати себе, пізнати своє безсвідоме. І водночас відбувається ось таке чудо. Людина відпрацьовує свої якісь складні проблеми, відпрацьовує свою психологічну, можливо, біль. І в той же час відбувається терапія творчості. Організатори говорять, захід пройшов успішно. Адже учасники отримали унікальну можливість обмінятися досвідом, знаннями і традиціями. Марина Карпенко, Валерій Коваленко, АТВ. Конкурс професійної майстерності «Шеф-кухар» провели у Сумському коледжі харчової промисловості. 4 команди майбутніх кулінарів за півгодини приготували найвідоміші страви різних країн світу, а оцінювали їх майстерність професійні шеф-кухарі. Кулінарну битву поєднали із благодійною акцією «Великодній кошик». Детальніше у сюжеті. Сумський коледж готує технологів з виробництва харчової продукції, хліба, кондитерських і макаронних виробів. Щороку до пасхальних свят студенти проводять благодійну акцію «Великодній кошик». Разом із викладачами випікають паски, які передають до геріатричного пансіонату для ветеранів війни та праці. Ми хочемо, аби вони теж почувствували це свято, адже не всі можуть вже
це собі дозволити? На нашому столі є святкові пасхи, тому що це є основний виріб цього свята. Також є яйця, які прикрашали ще в давнину. Робили це, ну, пасхи пеклися по старовинному рецепту. Цього року благодійну акцію поєднали із конкурсом кулінарної майстерності. Майстер-класи для студентів проводять професійні кухарі. Це не лише новий практичний досвід, а й можливість працевлаштуватись, говорить директор закладу. У нас попит на роботу дуже великий. Ми не можемо забезпечити всіх бажаючих нашими випускниками. Але в цьому році ми плануємо відкрити спеціальність ресторанна справа, тому що додається приблизно 30 фахівців щорічно, які зможуть забезпечувати потреби нашого міста в гарних фахівцях. Такими заходами керівництво даного коледжу якраз створює умови працевлаштування для своїх майбутніх випускників, для своїх нинішніх студентів. І це правильно, бо нинішній студент, а завтрашній випускник може не зразу зорієнтуватися щодо майбутнього місця своєї роботи. І якраз те, що є правильна орієнтація на майбутнє життя, це те, чим, в принципі, мають займатися усі колективи педагогічні усіх навчальних закладів. Аби студенти могли приготувати найрізноманітніші страви української та іноземних кухонь, у коледжі обладнали лабораторію із сучасною технікою. Дуже на високому рівні. Да. Готують спеціалістів, гарних випускників, працюють. І основне, що всі випускники працевлаштовані. А це говорить за те, що все робиться правильно. І рівень викладачів, і майстрів, і лабораторії тут сучасні. Ми тільки що переконалися в цьому, ще раз побачили, як оновилася лабораторія, тому тут все добре. Сьогодні тут кипить робота, адже у навчальному закладі проходить конкурс «Шеф-кухар». Участь беруть 4 команди. На приготування страв у них лише 35 хвилин. Важко, бо треба швидко зібратися. Ми зараніше домовилися, що ми будемо дуже зібрані і ми не будемо нервувати. Кожна команда готує по 3 страви. Які завдання отримають, дізнаються за хвилину до початку конкурсу. Говорять, найважливіше – правильно розподілити обов'язки та організувати роботу у групі. Це залежить від того, хто на чому більше спеціалізується. Ми вирішили, так як у нас один хлопець, ми вирішили йому віддати м'ясні та рибні страви. Юля у нас відповідає за салати, мені залишились десерти. Поруч із приготуванням страв студенти мають пройти невеличкий тест на знання теорії кулінарії. Питання до вас. Паста фреска. Що означає ця назва? Паста фреска – це класична паста з Італії. Обов'язково вона має бути з твердих сортів пшениці. І обов'язково має робитися з руками. Без каких-либо приспособлень, апаратів, все тільки руками. Слідкують за роботою конкурсантів шеф-кухарі провідних ресторанів міста. На технологічний процес, як вони готують, тому що ми ж це готовили, ми розуміємо, як має готуватися. Основною буде, звісно, це вкусові качества, подача, презентація, ну, плюс їхній внутрішній вид, состояние робочої поверхності, як вони працюють, слідять чисто, нечисто, це все. Ну, найголовніше буде вкус. Вже за півгодини страви готові. Після того, як судді скуштували усі кулінарні шедеври, визначають переможця. Перше місце здобуває команда «Сервантре», а її капітан Анна Калашник отримує приз від організаторів – професійне кухонне приладдя для відточування кулінарної майстерності. Тоня Борзеленко, Сергій Метенко, АТВ. Харизма, стиль і чоловіча врода. У Сумському національному аграрному університеті обрали найгарнішого студента. За титул «Містер Снау 2018» боролися гумористи, танцівники, співак і репер. Чий талант підкорив серця журі, знає Анна Світлична. Вкладати волосся гелем, правильно ходити і посміхатися – всі ці випробування вони мужньо витримали і тепер готові показати себе. Розумні, сильні, талановиті – ці хлопці точно знають, яким має бути містер Снау. Не знаю, мабуть, не схожим на мене, більш накачаним таким. Ну, к сожалению, тілом не награжден. А взагалі, мене попросили. Дівчатки шикарні, чесно. Є кого знайти, так що, якщо хтось захоче поступати, знаєте, на ФХТ їх дуже багато. Дівчата з групи підтримки зізнаються, хлопці абсолютно різні, але від того конкурс лише цікавіший.
хтось запальний, хтось скромний. Взагалі, я вважаю, що кожен з них достойний такого звання, як містер Снау. Тут сплошна харизма. Лише один із восьми претендентів отримає найвищу нагороду – титул містера Снау. Євген вирішив підкорити дівочі серця своїм репом. Ти розорви мене на часті вновь, я опять в эти сети попал. Сколько раз убегал от тебя любовь, і если честно, то я не устал. Дівчині вирішувати, чи зробити її щасливим, чи знову кинути на призволяще. Отак. Долю ж конкурсантів вирішує компетентне журі. Ми будемо судити за талант, за харизму, оригінальність. Чим ярче проявить себе, тим він покаже, що він лучший. І ми виберемо лучшого із лучших сьогодні в нашому аграрному університеті. Лично я буду дивитися на стиль і вкус, і як вони підбирають ті ж самі аксесуари для свого виходу. Тобто це дуже важливо, коли чоловік одяг дуже красиво, стильно. Атрибут кожного чоловіка, він має бути ідеальним. Поради учасникам охоче роздає і Максим Березін. Торік студент юрфаку здобув омріяний титул містера СНАУ. Саме головне – це не волноватися, також бути впевненим в собі. Це, грубо говоря, 50% к успіху. Але також не треба забувати про своє мистецтво, правильно подати себе на сцені, правильно показати себе людям. Кінний спорт, теніс, гольф, бокс, панкратіон та футбол – темою цьогорічного конкурсу є спорт. Йому і присвячений другий вихід конкурсантів. Також вони демонструють власні таланти. Головною перевагою Сергія Матузки є гумор. Різких рухів робити не треба. Дивися. По-перше, ти оту білку бачиш? Біжу. Ху, нормально починається. Без жартів не обійшлося і під час інтерв'ю. Як в мене було питання, що ви скажете про свого, про містера Снау, про покійників або нічого, або хорошо. Мені кажеться, він повинен бути харизматичний і добрий. А в чому твоя харизма? Моя? Ви дівчат спитайте. Дівчат питати не довелося. Саме Сергія Матузку журі визнала містером харизмою, а заразом і містером СНАУ 2018. Першим віцемістером став Вадим Працков, а другим – Антон Триношко. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Справжня дружба – найкраще, що може бути у світі. Про це розповість казка «Заєць-чарівник». Прем'єру музичної вистави у постановці народного артиста України Володимира Хорунжого сумський глядач побачить 14 квітня. Усмішки на обличчях і зацікавлений погляд. Тримати увагу маленьких глядачів актори будуть майже годину. Але для захоплюючої подорожі у чарівний ліс, де живуть заєць, вовк, сорока, курча й лисиця, цього вистачить сповна. Зубатого хижака неабияк налякав вигляд зайця. Завдяки чарівному корінцю той стає ведмедем. І таких смішних перевтілень впродовж казки вистачатиме. Та головне, що зрештою все завершується добре. В лісі панують мир і спокій. Мені найбільше сподобався заєць, тому що він був чарівний. Сама вистава, вона як справжня, як казка. Дуже класна, понравилась. Сучасна, з музикою, дуже понравилась. Музичним оформленням вистави «Заєць-чарівник» займався композитор Сергій Конос. Говорить, аби зробити щось незвичне для дітей, потрібне особливе натхнення і настрій. Працювати було цікаво. З дітьми завжди працювати цікаво, тому що якісь фантазії, можливо, якось там згадати, що ти теж дитина, і щось там якось по-дитячому себе вести. Порадувати маленьких глядачів новою казкою взявся народний артист України Володимир Хорунжий. Учитывая то, что Владимир Петрович Хорунжий – народный артист Украины, он сам актер, он не мешал. Он разрешал в процессе создания спектакля думать, пробовать, чтобы был спектакль, был хороший, качественный спектакль. Но это судить зрителю, не знаю, как получилось. Спектакль – это дело коллективное. Я всем благодарен. Кто делал спектакль, кто за кулисами там стоит, работает, кто делал декорацию. Всем благодарен, потому что без этого спектакль не состоялся. А я думаю, что спектакль состоялся. Сейчас очень мало пьес для детей, очень мало, особенно на украинском языке. Эту пьесу перевел мой сын. Автору, он сказал, ему очень понравилось. Он сказал, что есть моменты, что даже лучше, чем я сам написал.
Для Володимира Хорунжого як режисера це вже друга дитяча вистава. Перша – «Коза Дереза» вже понад 20 років не сходить з-під мостків театру. «Заяць-чарівник», сподівається, здобуде не меншу популярність. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас прогноз погоди. Залишайтесь з АТВ.